Дорогой товариш Левчик, сюда прошу дивитися, куди я вас вітаю з днем народження. Дайте мені вашу руку, можна? То не так цікаво, можна руку вашу, можна? Не можна? Добре, можна, то не можна. Товариш Левчик, щастя вам, здоров'я, успіхів тобі всьому, всіх починаннях твоїх. Чуєш мене чи ні? Ні? Є. Коротше, рости на радість своїй мамі, вона тебе зараз знімає на відео, покаже тобі років через 10. Щоб все тобі виходило, і щоб в тебе було багато дівчат, бо воно і завжди мало. І мама, якщо буде говорити, що неправильно, то не слухай. Мама вирішить.